Всім привіт! Ви на каналі FitGuide. Мене звати Тетяна Зуєва. Сьогодні я проведу для вас заняття з йоги, направлене на поліпшення жіночого здоров'я. Ми виконуємо вправи, які покращать кровообіг у тазовій області та допоможуть зміцнити м'язи тазового дна, а також зменшити стрес та занепокоєння, що теж впливають на репродуктивне здоров'я. Перед початком не забудьте поставити лайк і підписатися. Це важливо для розвитку каналу. А тепер почнімо! Виштовхуючи замаківкою вверх, розкриваємо грудну клітину і вкладаємо наші долоні на коліна. Ми починаємо спочатку наше тренування з полу оберта грудної клітини. Починаючи від правого плеча, ми малюємо коло, прогинаючись на вдиху, і з видиху ми скрулюємось. Робимо таких 4 оберти. 3, 2, останній. І через центр ми міняємо направлення. Ще 4. 3. 2. Останній раз виходимо у нейтральне положення. Підштовхуючись наче від колін, ми прогинаємось під боріддям та тягнемось доверху. З видихом, наче відштовхуєтесь від колін, скругляєтесь у грудній клітині. І на вдиху знов прогинаєтесь і намагаєтесь амплітуду руху робити якомога глибше з кожним разом. Ще таких 3 рази. Видих. 2. Видих. Останній. Видих. На вдиху виходимо у нейтральне положення. Давайте я до вас повернусь боком, щоб ви мене краще бачили. Вкладаємо наші долоні десь на відстані одного передпліччя назад. І з видихом виштовхуємо таз доверху, опускаючись на коліна, прогинаючись в грудній клітині. Та не запрокидуємо таким чином голову назад. Ми весь час виштовхуємось за маківкою. З видихом таз відштовхуємо якомога далі від колін і гомілок. І опускаємо наші долоні донизу. Видих. Розслабляємось. Вдих круглою спиною. Піднімаємося доверху, змінюємо положення гомілок, вдих і з видихом знов відштовхуємося, коліна опускаючи вниз. Вдих, таз якомога далі від стоп і опускаємося донизу. Тут один цикл дихання і з видихом плавно підіймаємось і ще один раз повторюємо це вправо. Вдих, з видихом повштовх наверх, один цикл дихання. З видихом опускаємо таз, опускаємось донизу. Тазовими кістками ви наче тягнетеся якомога далі, плечі, шию, голову розслабляєте. Видих і останній раз. Один вдих. Видих, опускаємо таз, опускаємося донизу. Тут затримуємось на один, два. Останній цикл. І з видихом плавно підіймаємось доверху. Переходимо на коліна і починаємо рухатись грудною клітиною. На вдиху ми прогинаємось вперед, наче відштовхуючи на себе підлогу. З видихом відштовхуємо її від себе, прогинаємось, кругляємо грудну клітину. Куприк, маківку до полу. Вдих, знов прогинаємось доверху. І з видихом скругляємось. Ще таких 4. Видих. 3. Видих. 2. І останній раз. Видих. На вдиху виходимо у нейтральне положення і починаємо витягуватись за правою рукою, прогинаючись у грудному відділі. З видихом, відштовхуючи себе опорно, піднімаємося доверху. Ще таких 5. З видихом наверх. 4. 3. 2. І останній. Добре. З видихом ми опускаємося у позу дитини. На вдиху круглою спиною підіймаємось доверху. Влаштовуємо наші долоні
на тазостегнові кістки позаду. І трохи відштовхуючи таз вперед, ми розслабляємо грудну клітину, починаємо прогинатися, підтягуючи лікті один до одного і максимально виштовхуючи нашу шию як умога вище, щоб довжина між мочками вух та плечами була максимальна. Нам потрібні вправи для грудної клітини, для того, щоб запустити нашу діафрагму грудної клітини у роботу. І тоді наші дві діафрагми тазового дна і грудної клітини будуть працювати повноцінно. Добре, ми з видихом плавно підіймаємось, опускаємо таз до полу і переходимо стопами вперед. Сідаємо на тазостегнові кістки, роблячи наклон тазом. І ми зараз будемо з вами потихеньку переходити на тазостегнові суглоби і працювати в динаміці. Давайте почнемо з правої ноги. Ліва буде опорною. Праве коліно згинаємо, укладаємо коліно над коліном, стопа просто розслаблено лежить збоку. І з видихом уходимо в такий невеличкий наклон. І поперемінно ми з кожним диханням, з кожним видихом ми міняємо наші сторони, ноги місцями. І таких нам потрібно зробити 12 раз. Ще в нас залишилось 8. З видихом наклон. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Останній раз, добре, через скрещені гомілки ми переходимо долоні до полу, стопи активні і виштовхуємо себе в гірку. Можна з зігнутими колінами спочатку відштовхнути себе добре долонями в плечі, плечами в таз, максимально відштовхуючи від себе мат і потихеньку опускаємо п'ятку до підлоги. Тримаємо це положення 4. Але якщо у вас таким чином скругляється ваша спина, то тоді краще призігнути коліна і виштовхнути себе за куприком у діагональ вверх. Ще тримаємо 3, 2, 1. Опускаємо коліна до підлоги, збираємо їх разом і будемо робити 5 обертів коліном назовні, а потім будемо робити всередину. Починаємо з правої ноги. Спочатку піднімаємо її і робимо 5 обертів назовні. 4, малюючи як умого найбільше коло. 3, 2, 1. І всередину не завалюємо сторону опорної ноги і максимально нейтрально ви намагаєтесь тримати грудну клітину і ваш поперековий відділ. Останній раз вдих витягуємо за стопою. Переходимо на півпальці, підтягуємо коліна до чола і стаємо цією стопою робочою вперед. З видихом виштовхуємо таз до 5 і починаємо робити оберти коліном назовні. 5, 4, 3, 2, останній раз. Тепер ми наче виштовхуємо себе в коліно і таким чином ми подаємо таз до підлоги. Вдих. З видихом розкриваємо стопу назовні і з видихом переставляємо її. Вдих, видих. Весь час міняємо положення стопи. Ще 4, 3, 2, останній раз. Розвернули стопу назовні 45 градусів, перейшли на ребро стопи назовні. Вашу ліву долоню трошки перевели в сторону, а правою трошки нижче коліна. І з видихом виштовхуємо ваш колінний суглоб, наче ви намагаєтесь опустити його зовнішню частину до підлоги. А ваш таз і лобкову кістку ви максимально наближуєте до низу. Ще тримаємо це положення 4, 3, 2, 1. З видихом послабляємо, переводимо праву долоню за праву стопу, ліва стопа активна. І з видихом виштовхуємо себе в гірку правою стопою, тягнемося доверху. Вдих і з видихом згинаємо коліно, вкладаємо його посеред між долоней.
і задню стопу якомога далі відштовхуємо себе назад. Тут ви підбираєте собі кут так, щоб ви не завалювались назад. Ви повинні сідницею притискати себе до підлоги, і відстань між сідницею і коліном повинна бути однакова до краю вашого килимка. Тут вже стопою ви можете регулювати собі відстань або ближче до тазу, або далі до тазу, від тазу. Але коли її віддаляєте, сідниця не має відриватися від підлоги. Цим кутом ви собі направляєте натяжіння вашого сідничного м'язу. І ви трохи порозкачуєтеся зі сторони в сторону, вправо-вліво. Але дуже гарно витягувати задньою стопою, щоб у вас була пряма чітка лінія по вашому стегну. Трохи порозкачувалися, відчули, що м'язи вже трошки у вас розслабились, і можна м'яко опуститися на передпліччя. І тут робіть акцент більше не на скруглення, а на витягування. І тримаємо це положення 4, 3, 2, 1. Наше самопочуття напряму залежить від того, що ми їмо. Риба з високим вмістом омега-3 жирних кислот є одним з найкорисніших продуктів для організму. Омега-3 кислоти необхідні для створення оболонки нервових клітин, для правильного функціонування клітин імунної системи і для багатьох інших процесів в організмі. Щоб мати достатньо жирних кислот при будь-яких умовах, поповнюйте їхні запаси за допомогою капсул суперомега-3 від Ванситон. Одна капсула суперомега-3 Ванситон містить добову потребу омега-3, отриману з найкорисніших сортів морської риби. А вітамін Е, що входить до складу, зберігає якість омега до моменту повного засвоєння. Припіднімаємось, переходимо в гірку, задня стопа активно, видих. Виштовхнули себе в таз, відчуєте різницю між правою і лівою стороною, правою і лівою ногою. Обережно опустіть свої коліна донизу. І тепер ми працюємо на ліву сторону. 5 обертів, як на минулу сторону, назовні. 5, 4, 3, 2, останній і всередину. 5. 4, пам'ятайте про свій поперек, 3, 2, 1. Вдих, витягуємося за стопою, виходимо на півпальці, з видихом підкручуємо кубрик, тягнемось коліно до чола і виставляємо стопу вперед. Якомога нижче на видиху, виштовхуємо таз і працюємо 5 обертів коліна, 5, 4, 3, а задаючи таким чином рух у вашому стегновому суглобі. Останній раз. Добре, тепер ми виштовхуємося наче коліно вперед, надавлюємо на стопу вдих, з видихом в сторону 45 градусів. Вдих, видих. Таких ще 3. Якщо вам незручно, ви можете покласти під цю долоню опорно щось високе. Добре, останній раз. Перекатилися назовні ребро, стопи ваші, праву долоні трішки в сторону, ліву трішки нижче колінного суглоба. І з видихом починаємо відштовхувати його вниз. А таз наче штовхаєте до п'ятки. Ще 4, 3, 2, 1. Добре, з видихом повертаємо долоні назовні. Задня стопа активна, вдих гірка. Ліва стопа вверх і з видихом переводимо коліна поміж долоней. Слідкуємо, щоб відстань була однакова між тазом і коліном до краю килимка. Витягуємося за задньою стопою і трошки починаємо себе розшатувати з сторони в сторону. Але також, да, ви пам'ятаєте, що сідниця не має отак, таким чином відриватися від килимка. Вона має притиснутись, і ви тільки тазостегновою кісткою маєте притискати себе до п'яти. Ще 4, 3, 2, останній раз, притиснули максимально, наскільки вам це комфортно, іначе розкритою грудною клітиною опустилися донизу на передпліччя і залишились тут ще на 5,
4, 3, 2, 1. Переходимо доверху з видихом, відштовхуємо себе в гірку. Тут в гірці ви можете попереминатися з ноги на ногу, ви можете поробити оберти, намалювати наче вісімки, розслабити тазокульшові суглоби. Тепер збираємо стопи разом, виштовхуємо себе в гірку і підштовхуємо спочатку правою стопою до правої долоні назовні і лівою. І опускаємося в маласану. Тазом донизу. Якщо підіймаються п'ятки, ви можете щось під них підкласти. Ми розштовхуємо верхніми передпліччями коліна. Ми збираємо долоні намасте і розштовхуємо коліна назовні. Маківкою ми максимально витягуємося доверху, куприком до полу. Тримаємо ще 4, 3, 2, 1. Розкриваємо праву долоню, ставимо її з внутрішнього краю правої стопи, трішки в діагональ. Тримаємо м'язами стегон ліву робочу ногу, виштовхуючи іначе назад, і ліву долоню тягнемо вверх діагональ. З видихом опускаємо ліву долоню під плечо лівої сторони, виштовхуємося лівою стопою назад і входимо в скручування за правою долоною наверх. Ще 4, 3, стопа права відкрита назовні, 2, 1. Знов опускаємо долоні донизу, підштовхуємося лівою стопою. Знов виходимо в маласану на 5, 4, 3, тазом тягнемося вперед, куприком максимально вниз, 2, 1. Розкриваємося за правою долоною назад, з лівою вниз. Ще один цикл дихання. З видихом опускаємо праву долоню, відштовхуємося правою стопою назад і виходимо з лівою долоню доверху. Таз провисає донизу. Ще 4. Дивимось на великий палець лівої долоні. 1. М'яко опускаємо. Виходимо в планку, з видихом опускаємо коліна, подаємо плечі вперед і вниз чатурангу, переходимо на підйоми, відштовхуємо себе вверх м'я, видих через підйоми, переходимо в гірку, опускаємо коліна, опускаємо таз, долоню на долонь і відпочиваємо в позі дитини. Тут відпочиваємо ще один цикл дихання. Плавно підіймаємось доверху круглою спиною і сідаємо по центру нашого каремату, виштовхуючи стопи в сторони. Виштовхуйте настільки, наскільки вам комфортно. У кожного своя довжина, це може бути і більш вузьке положення, а також, якщо вам не зручно, ви можете призігнути коліно, але опертися на п'яти. І беремо прямо руками, достаємо наші м'які тканини сідниць, так, щоб наклон тазу пішов вперед. Добре. Тут внизу, якщо ви падаєте назад, ви можете відштовхнутися від підлоги і піти в нахил, або щось підкласти собі під таз. Може, можливо, якийсь блок або пару подушок. Хто працює з руками назад, ви просто відштовхуєте себе вперед, а хто вже може працювати з руками вперед, ви кладете руки приблизно під ваші плечові суглоби, але трішки віддаляєте від них. І на вдиху ви виштовхуєте грудну клітину, з видихом наче ви на себе стягуєте підлогу, нахиляєтесь донизу. Вдих наче винирюєте і з видихом нахиляєтесь. Ще таких, давайте зробимо 6, видих, 5, видих. Якщо вам вже замало цього положення, ви можете відштовхуватися долонями вперед. 3, вдих, 2, і останній раз, і з видихом ще глибше просуваємося вперед, і тут залишимось на 10, 9, а п'ятками наче починаєте щось відштовхувати тяжке від себе, куприк провертаєте догори, ще тримаємо 6, 5, плечі розслабляємо, 4, віддаляємо ребра нижні, як можна далі від тазу. 2,
Один. Потроху, обережно підіймаємось. Обережно складаємо ноги, можна собі допомогти руками. Кладаємо долоні на коліна, на вдиху прогинаємося під підборіддям. З видихом плавно опускаємо його донизу. Ще таких три. Видих. Два. Видих. Останній вдих. Перекладаємо долоні в область вашої душі, долонь на долонь, іначе натискаємо на грудну клітину і стягуємо лікті донизу. І трошки віддаляємо підборіддя вверх. Ви тут повинні відчувати витягнення м'яких тканей шиї. Розслабляємо плечі, шию, а підборіддям тягнемось. Передаємо вагу у ваші руки. Руки тяжкі-тяжкі, стягують вас донизу. З видихом послабляємо. Опускаємо підборіддя до грудей, долоні залишаються. Відчуйте своє серцебиття, дихання. Подякуйте собі, цьому простору, всім вчителям йоги, можливості і всім тим, хто нам її дає кожен день. Дякую вам. Намасте. Дякую, що провели цей час зі мною. Пишіть у коментарях, як ви почуваєтесь після тренування. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні заняття. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!